Міцний тил наших захисників. У Дніпрі в одному з ресторанів волонтери готують обіди на передову. У меню, кажуть, перший-другий компот. Усе, аби наші герої добре харчувались та мали сили для боротьби. Про дніпровських кухарів, які тримають кулінарний фронт – далі. Нарізають, печуть та варять. Це фронт роботи дніпровських кухарів-волонтерів. У Дніпрі в одному з ресторанів з перших днів війни готують страви для захисників. Кажуть, їжа з присмаком турботи і по-домашньому. Організатори кажуть, починали на власних кухнях. Скинули з деньгами вначале. І на своїх денежках по погрібам подоставали консервацію, картошку, у кого що було. Вот, какие-то у всех же была какая-то подушка еще финансовая со времен коронавируса, а так как решили уже оставаться в Украине, достали эти подушки и на своих денежках начали кормить. Вначале это было 30 человек. Та кількість захисників, яких годують волонтери, щодня збільшується. Наразі готують щоденно вже більш ніж сотню порцій, а потім розвозять ЗСУ. Власними силами та за підтримки небайдужих. Меню різноманітне. Щодня щось смачненьке. Сьогодні у нас зелений борщ, там у нас дівчата готують картошку смачну, запечену в духовці, і буде у нас ножки, курині ножки. Так ми стараємося кожного дня робити перше, друге і третє страви. І завжди салат у нас є для наших любимих воїнів, які нас захищають, нашу країну. Перепрофілювався на куховара і Геннадій. Донедавна він працював рієлтором та з початку війни волонтерить. Допомагав чим міг, розселяв переселенців, розвозив гуманітарку, навіть ловив диверсантів. Сам з Кам'янського, але вже кілька тижнів поспіль щодня приїжджає до Дніпра, аби допомагати на кухні. Хліб режу, буряк чистив, картошки, готував м'ясо. А так чисто вот мусор надо выносить. Тут одна, вторая, третья, к концу дня будет все, мусор выносим, убираем, тут посуду моем. Ну, все по чутким руководствам девчат. Это не помощь, это то, что как бы люди вот, сплотились. Ну, беда, война – беда, она объединила. А у дніпрянка Юлія – викладачка соціології та права в одному із дніпровських вишів. Сьогодні шинкує капусту та відповідає за печену картоплю. Каже, ця війна змінила її життя. Цінності. Ми ніколи не думали, що ми з цим можемо столкнутися взагалі. Ну, так произошло, тому кожен вже намагається допомогти, чим може. Як сказав один мій студент, який зараз воює, один із студентів, у нього багато студентів, які на війні. Вони кажуть, ви розумієте, ви кожен, який щось робить, це маленька частина дуже великого механізму. Приміщення для приготування обідів надав чеський ресторан-пивоварня, що у Дніпрі. На час війни вони зачинилися для відвідувачів, однак тримають волонтерський фронт. Та наразі, кажуть волонтери, необхідні додаткові руки. Ми тут можемо бути довго, до кінця. Тому ми вирішили не опускати руки і до кінця ребят кормити. Стартувало 3 чоловіка. Потім дівчинки ще підтягнулися, було 5. От костяк у нас 5-6, і всі остальні приходять. Скажу чесно, многі спрашивають, вам помочь? Руки нужны? Руки нужны. А ще дуже кошти, аби і надалі забезпечувати смачними обідами українських захисників. Якщо бажаєте долучитися до доброї справи, реквізити та контакти на ваших екранах. Так, що це буде Україна. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».